13-та за Києвом. Продовжимо далі Київ Ньюзрум. Нагадаю, що мовимо до 16-ї години. Наталка Літуринська і Луна Довганя також приєднаються наші колеги. Розкажемо і про погоду, і про спорт, і багато всього цікавого. А спочатку почнемо з урядового кварталу. Так, там відбувається акція. Ні примусові вакцинації та ковіду не існує. І з такими гаслами під Верховну Раду прийшли протестувальники. Як вони аргументують свої думки та чого вимагають, знає наша Софія Григорчук. Вона зараз на прямому зв'язку. Цікаво, чи багато учасників протесту прийшли все ж таки в середмістя, і чи не заважають вони проїзду автівок? Соню. Вітаю, колего. Ми зараз перебуваємо під будівлею Верховної Ради України. Сьогодні тут мають розглядати законопроект 4142, який передбачає обов'язкову вакцинацію деяких груп населення. І, бачите, під будівлею зібралися незгодні з прийняттям цього законопроекту. На око людей тут більше сотні, може навіть кілька сотень, точно порахувати не змогли. Серед них бачили і учасників організації «Стоп фейк пандемія». І також помітили дуже багато вірян. Вони навіть організували то таке місце молитви, співають різних молитовних пісень. І хотіли б сказати, що загальне гасло мітингу – ні примусовій вакцинації. Вони його постійно скандують, люди мають прапори, плакати, просто якісь роздруковані листки. Також дістали десь рупор і галасу створюють, ну, на кілька сусідніх вулиць, так точно. Враження, ніби тут якісь багатотисячні збори відбуваються. І ми з мітингувальниками поспілкувалися, і їхні думки насправді досить сильно різняться. Хтось, в принципі, вважає вакцинацію злом і навіть не дуже вірить у те, що ковід – це певна якась, що він несе якусь серйозну загрозу. Хтось просто проти примусової вакцинації, вважає, що люди повинні самі вибирати, і що це їхнє конституційне право, і ніхто їх примушувати ні до чого не може. А дехто і взагалі прийшов, бо вважав, що депутати нелегітимні. Ну, давайте послухаємо їх думки. Здесь протестуют против примусовой вакцинации, а не против вакцинации и не против вакцины. Никто не имеет права примушать людей, примусовывать людей до чего-то, до медицинского фашизма. Если вы почитаете законопроект 4142, вы зрозумієте, что без вакцины, яка не пройшла третьей, четвертой стадии випробувань, ваша дитина не зможе ходити у жодний навчальний заклад. А також ви не зможете ходити на працю без цієї вакцини. А що в цієї вакцини, не зрозуміло. Ми їх рожали, ми за свої деньги їх рожали. Ні, государство нас не рожало. Ми хочемо самі рішати, що краще нашим дітям. Як їх лічити? І від чого їх лічити? Також хотіли б додати, що всі активісти, які сьогодні прийшли сюди, перебувають тут без масок. Ми єдині, які зараз у масках, і вже отримали кілька коментарів про те, що ми надягли намордники, і нами хтось керує. Ну, ось так, бачите. І на місці чергою також правоохоронці бачили і поліцію діалогу, і представників національної поліції. Раді повідомити, що жодних сутичок з ними, на щастя, не виникало. І повертаючись до законопроекту, також додамо, що голова Комітету з питань здоров'я нації медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький, власне, дав коментар кілька днів тому, сказав, що версію законопроекту оновлять. І для того, щоб відвідувати навчальний заклад, обов'язкове щеплення уже не вимагатиметься. Але скільки ще триватиме ця акція, нам невідомо. Але знаємо, що зробили і кілька електронних петицій, які збирають уже понад 20 тисяч підписів, які також вимагають цей законопроект не приймати. Ну, поки це вся інформація. Колего, повертаємось до тебе. Дякую дуже. Це була Софія Григорчук, яка розповіла, що під Верховною Радою зібралися люди. І якраз цей законопроєкт, проти якого начебто вийшли мітингувальники, 4142, він був поданий ще у вересні 2020 року. І має він назву «Про систему громадського здоров'я». Ну і, як ми з вами почули, пан Радуцький, народний депутат, зауважив, що цей законопроєкт будуть ще змінювати. Ми сьогодні також будемо говорити про ситуацію з ковідом, і про Всесвітній день боротьби з раком, і про пожежу в Запоріжжі, там, де згоріли люди в лікарні. Ну, а зараз трохи про погоду. Ось гідрометцентр попереджає про
опади при температурі 0 за Цельсієм, можливо, утворення ожеледиці. І зночі державні служби розпочали посилену обробку доріг з протижеледними матеріалами. 170 прибиральних машин задіяно. Ну і синоптики вже сьогодні ввечері прогнозують різке зниження температури, але про це ми зараз поговоримо докладніше з професійною синоптикиною, фаховою. Наталка Птуха вже в нашій студії. Наталю, що скажете, яку погоду очікувати? Вітаю, Ілона, вітаю, Наталко. Поки що все абсолютно вірно. Ви сказали, що дійсно вранці вже трошки можна було відчути цю слизоту на дорозі, але вдень зараз у нас додатні значення температури, як ми і очікували, в нас потепління, але надвечір знову різке зниження, тому треба слідкувати за погодою, тому що завтра дуже треба бути обережними. Є штормове попередження на ожеледицю. Вже сьогодні з вечора вона може утворюватися. Ми бачимо, скільки зараз вологи на дорозі. Якщо вона вся замерзне, то завтра вранці, якщо ми будемо кудись добиратися, буде доволі складно. Зараз покажу вам синоптичну таку мапу, де ви зможете побачити, звідки до нас ось переміщуються різні повітряні маси по температурі. Ось Україна зараз знаходиться переважно вся її територія у теплій повітряній масі. Бачимо ці кольори – жовті, зелені, тобто додатні, плюсові значення. Але вже надалі ми можемо бачити, що із північного заходу до нас починає просуватися холодне повітря, холодна повітряна маса. І вже завтра надвечір практично вся територія України буде із значеннями мінус, тобто зимова погода знову повертається, і зараз ми детальніше вже будемо розбиратися саме по метеорологічних показниках по Києву, які нас температури очікують, які морози і чому воно так станеться. Отже, по-перше, ось ця холодна повітряна маса із північного заходу принесе зниження температури, і про це треба пам'ятати, тому що, знову наголошую, завтра в нас, і вже починаючи з сьогоднішнього вечора, десь після 9-ї, температури вже будуть від'ємними і буде дуже слизько на дорогах. Зараз у нас близько 4 градусів тепла, вітер південно-західного поки що напрямку, але також зверніть увагу, що він вже стає поривчастим, і надвечір швидкості також посиляться, і пориви посиляться, і це теж дуже важливо, тому що дискомфорт буде, і почне бути і слизько, і пориви вітру, дуже така неприємна. Приємна буде погода. Завтра бачимо, що денний максимум вже мінус 4 градуси. Ну, загалом це помірна температура для лютого місяця в межах норми, але після такого сьогодні потепління, завтра похолодання, трошки такі в нас синоптичні гойдалки виходять, як і в плані температури, так і в плані тиску, тому що він теж вже знижується. До нас наближаються ці фронтальні системи, ми зараз в їх полі знаходимося, дощик оце був вранці, ми в теплому секторі циклону, теплий фронт пройшов, дощик пройшов, зараз трошки, скажімо так, перерва, але ввечері знову можуть бути невеличкі опади у вигляді мокрого снігу, така змішана фаза опадів, це тоді вже до нас надійде холодний фронт і вже буде за ним надходити холодна повітряна маса. Відповідно, буде хмарно, вітряно і тиск знижується. Це сьогодні непросто, особливо метеозалежним людям, тому що і перепади тиску, і перепади температури. Поки що така в мене синоптична інформація. Ну, а зараз трошки, скажімо так, трошки веселості додати до такої не дуже радісної картинки синоптичної. У Литві зробили снігову Феррарі. Ось такі, скажімо так, привіт передаю нашій Мар'яні Черкасець, радару. Я знаю, що Наталка теж любить цікаві такі машини. Ось зі снігу також можуть бути ці лакшері автівки. Подивитися на них можна, ну хіба що вони не довготривалі. Ось такий собі литовець зробив цікаву снігову, ну не бабу, а бачите, справжню машину. Круто, поки що все, як. Колеги, вам слава. Круто як, Наталю. А от цікаво, це ж він пофарбував її якоюсь звичайною, можливо, фарбою, так? Ну, не знаю, якою саме, але звичайно, зліпив, потім пофарбував, тобто людина довго старалася. Це точно. Наталя Птуха була разом з нами із актуальним прогнозом погоди. Ну, ще ми її чекаємо в нашій студії. Ну, а зараз ми дізнаємося, що у нас там відбувається на вулицях столиці, тому що часто ось така погода, вона нарідко ускладнює ситуацію і стає причиною дорожніх пригод. Яка ситуація зараз на вулицях і автошляхах, знає Савінч Салманли. Вона зараз з нами на зв'язку з Дніпровського району. І від неї зараз дізнаємося, що ж там. Як прибирають Савінчі, що зараз на вулиці, обачні водії чи слизько?
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на бульварі Перова. Що можу сказати? На вулиці, на тротуарах все ще є сніг. Після нещодавнього дощу він все-таки брудний. Сніг тане, через те треба бути дуже обережним зі взуттям і з одягом. Тим паче, ось я зараз стою на дорозі, коли проїжджають автівки, вони забруднюють мене, тому ми трошки відійшли. Стосовно того, що прибирають чи ні, ми комунальників поки готувалися до ефіру, не зустріли. Стосовно дороги, дорога сама по собі чиста, не досить слизько. В сторону, як виїжджати до центру або до Деснянського району, рух вільний, автівки вільно пересуваються. Так само рух автівок вільний і спокійно можна доїхати до Дарниці. Люди на зупинках стоять собі, впевнено, в принципі, йдуть, тому що ожеледиці немає. Та якщо буде дощ, мабуть, з мокрим снігом і ожеледиці будемо очікувати вже завтра. Але це ще поки невідомо. В принципі, наразі це вся інформація. Дякую, студія. Це він, нам щойно Наталка Птуха розповідала про те, що вже відомо, що вже невідомо стосовно ожеледиці, тому наші глядачі, вони в курсі, коли що чекати і які температури. Дякуємо, що розповіла нам про те, що зараз відбувається на вулицях столиці, але більш докладно про це ми розкажемо трішки пізніше, коли перейдемо до рубрики «Радар». І Мар'яна Черкасець нам розкаже взагалі, що відбувається в столиці з рухом. Поки що рухаємось далі. Розкажемо про ситуацію в Запоріжжі, тому що там жахлива трагедія. Четверо людей загинули під час пожежі в обласній інфекційній клінічній лікарні міста Запоріжжя. Ще двоє людей постраждали, серед загиблих лікарка і троє пацієнтів, які були під'єднані на апаратах штучної вентиляції легенів. За попередньою версією, вони отруїлись чадним газом. Зайнялось о 11:30 ночі. В осередку небезпеки перебували 12 людей. Вісьмох вдалося врятувати, а от двох анестезіолога та медбрата доправили в лікарню з опіками та отруєнням. Причини загоряння встановлюють правоохоронці, розпочали кримінальне провадження. Ну і от є попередня причина цієї трагедії. Як сказав головний лікар закладу Володимир Шикаренко, начебто стався вибух апарату штучної вентиляції легенів. Попередньо встановлено, що загоряння виникло в одній з палат боксів реанімаційного відділення, де проходять лікування хворі на гостру респіраторну хворобу COVID-19. За даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Ну і під час цієї пожежі загинула 26-річна лікарка-реаніматолог Ольга Глива. У 2020 році вона закінчила інтернатуру і присвятила своє життя медицині. Ось така молода і дуже красива дівчина, на жаль, загинула в цій трагедії. Ну, тим часом вже 2 тижні в столиці розшукують сина ветерана АТО. 22-річний Валерій Ярошенко не виходить на зв'язок з рідними з 21 січня. Хлопець жив поблизу станції метро Деміївська в орендованій квартирі. Його прикмети – зріст 168 см спортивної статури, був одягнений в чорні джинси, куртку, в'язану шапочку. З собою мав чорний наплічник. Якщо маєте будь-яку інформацію про місце знаходження хлопця, телефонуйте 102. Ну, і тепер, як обіцяли, що говоримо там про дороги. Так, і до нас приєдналася вулиця. Вже Мар'яна Черкасець, рубрика «Радар на часі». Мар'яна, чи все там зараз зелене або навпаки червоне? Привіт, Наталю та Ілона. Не все зелено так, як хотілося, але все ж таки можна проїхати. Ну і до того ж, на одній із вулиць, на якій обов'язково розкажу, обмежили рух транспорту. Але сталася масштабна автотроща сьогодні вночі на Великій Кільцевій. Учасниками ДТП стали 3 автівки. За попередніми даними, автомобіль Chrysler поламався по дорозі. Водії почали зупинятися, аби допомогти шоферу, зокрема водії «Ланосу» та «БМВ». І саме в цей час Шумахер «Форду» не впорався із керуванням, протаранив «БМВ», а те, в свою чергу, в'їхало у «Крайслер». Тим часом «Форд» вилетів в кювет і перекинувся на дах. На місце прибули правоохоронці та медики, які ушпиталили водіїв «Форду» та «Ланосу».
І стало зле за кермом. І ще одна автопригода сталася у Солом'янському районі за участі трьох авто. Як з'ясувалось, згодом в одному із водіїв, ймовірно, стався інсульт. Повз проїжджали патрульні, які помітили дивні дії водія Пежо. Коли копи підійшли до чоловіка, то помітили, що тому дійсно таки недобре. Поліцейські викликали медиків, чоловіка ушпиталили. Всі подробиці з'ясовують правоохоронці. Ну і, власне, чи їде сьогодні на Північний міст, можемо бачити на наших камерах відеоспостереження, адже бачу, що все ж таки на вулиці Олени Телігі доводиться трішки потягнутися. Але попри це, все ж таки бачимо, що рух транспорту вже більш-менш стабільний, що не можна сказати про Південний міст, тому що бачимо, що все ж таки там утворилися уже знову тягнучки в напрямку лівого берега. Спробуємо все ж таки визначити, в чому причина. Бачимо, що у нас відбувається і на мості Патона. Рух транспорту вільний, але ось на бульварі Дружби народів доведеться вам трішки почекати, доки ви дістанетесь до свого пункту призначення. Ну і на Святошина абсолютно вільний трафік, без будь-яких перепон зможете дістатись до свого пункту призначення. Ну а ось до кінця лютого обмежили рух транспорту на вулиці Максимовича. Все через ремонтні роботи з прокладання водопровідних мереж. Попередньо їх планують завершити до 27 лютого. Так що водії, обирайте для себе альтернативний маршрут, аби просто не потрапити в так звану пастку. У мене наразі все. Ілона, Наталя, вам слово. Дякуємо дуже. Мар'яна Черкасиці з рубрикою «Радар» була разом із нами. І ще протягом наступних двох годин вона буде з'являтися і розкаже вам, що ще сталося на столичних автошляхах. Так, і ми також пізніше ще розкажемо про ситуацію з короною у Києві, на Київщині і в Україні, яка ситуація. Також розкажемо, що з цього приводу вже намагаються зробити в Британії, Данії також. Ну і, звичайно, будемо ще включатися з нашими колегами-журналістами з урядового кварталу, що там відбувається в центрі, тому що там зараз акції протесту. Ну, а зараз поговоримо ось про що. За готівкові кошти в шкільних їдальнях більше не поїсти. В соцмережах батьки школярів Деснянського району викладають фотографії оголошення, яке вивісили біля входу в гімназію 283. Згідно з повідомленням, сплачувати за свої обіди діти повинні тепер через термінали «Приватбанку». Тож цікаво. Батьків просять оформити дітям картку юніора. Я думаю, як цікаво для банку, так? От собі, якщо хочеш збільшити кількість карток і доходів, то, будь ласка, можна от зробити таку акцію, щоб тепер через картку юніора. Що це таке? Чому змінюється процес оплати? В яких навчальних закладах вже нововведення таке, можливо, ще є? Про це зараз будемо розбиратися. З нами на зв'язку Катерина Шестакова, президентка Асоціації підприємств, організацій харчування і навчальних закладах. Так, зараз пані Катерина з'явиться буквально з секунди на секунду з нами. І, до речі, нагадаю, що також наші глядачі можуть нам писати в соцмережі, повідомляти про свої історії, якщо раптом вам є що розказати, ми візьмемо собі це в роботу. І наш номер телефону, я навіть пам'ятаю, 068-044-044-1, це Viber, WhatsApp, Telegram, будь ласка, якщо у вас є новини. В усіх додатках це є, ну ти молодець, феноменальна пам'ять. Словом, пишіть, чи є така ситуація у вас, а можливо у вас є на іншу тему, чи те, чим ви готові обуритися, ну а ми можемо поїхати і розібратися. Так, Катерина Шестакова, президентка Асоціації підприємств організації харчування в навчальних закладах. Пані Катерино, вітаємо. Дивіться, в своїх офісах батьки обурюються, не розуміють, що відбувається, чому саме так зараз зробили цей процес оплати за обіди. Скажіть, будь ласка, це взагалі законно? Можна робити такі нововведення? Ну, це добровільна справа. Тобто, звичайно, що батьки самі захочуть. Батьки це зроблено для зручності батьків і для зручності дітей. Існує програма Приватбанка, за якою розроблено юніор картки, якими діти і батьки мають змогу розраховуватись за харчування у шкільних їдалень. І більшість шкільних їдалень мають вже термінали, які для того встановлені, щоб зручно було сплачувати за харчування, тому що гроші, ви ж розумієте, що це загроза для забруднення, вони мають
не завжди такий вигляд чистий. І тому, звичайно, що це процедура, яка така, що треба вводити її в шкільних. Скажіть, будь ласка, пані Катерино, треба, зобов'язані, мають чи якщо хочуть? Чому саме Приватбанк? Приватбанк чому? Тому що він перший почав вводити такі програми. Ми як асоціація не тільки звертались до Приватбанка, ми з іншими банками теж намагалися співпрацювати з цього питання і запропонувати різні форми оплати безготівкової. Але Приватбанк вже багато років розробив картку «Юніор». Він сам зустрічався з батьками і оформлював ці картки для учнів, для батьків. І, звичайно, вони стали лідерами у цій справі. Але інші банки теж підключаються до цієї програми. Тобто можуть залучати і інші банки, так? Це добровільно. Звичайно. Це не пріоритет одного банку. Просто він перший пішов цим шляхом, і у нього ця програма і цей напрямок вже багато років існує, і вони багато зусиль прикладали для того, щоб цей проект був втілений у життя. Але Укргазбанк, я знаю, теж працює над цією програмою. Зрозуміло. Тобто тут головна, пані Катерино, тут головна ідея от саме в цьому процесі, щоб перейти на безготівковий обіг, так? Ну, звичайно. Ідея та, щоб гроші діти не мали в кишенях, а мали змогу розрахуватися картками. Це безпечніше з точки зору санітарних гігієнічних норм. Це нема, що це така примусова обов'язок. Тобто це добровільно. Зрозуміло. Спасибі за коментар. Дякуємо. Катерина Шестакова була з нами на зв'язку. Це президентка Асоціації підтримки організації харчування в навчальних закладах. Так, Наталю. А от у столиці планують створити центр соціальної підтримки дітей та сім'ї. Відповідний проект рішення підтримали депутати Київради. Такий центр підтримки – це не інтернат, як багатьом може здатися на перший погляд, а заклад, у якому умови виховання будуть наближеними до сімейних. Крім того, діти отримуватимуть більш кваліфіковане медичне обслуговування. Про це сказала заступниця голови КМДА Марина Хонда. Передбачено, що в новому центрі одночасно зможуть перебувати до 120 дітей. Ну і сьогодні Всесвітній день боротьби з раком. І ось цей страшний діагноз – онкологія. Зазвичай, коли люди чують, він вселяє страх, змушує панікувати, вимальовує страшну картину безвиході. Саме 4 лютого відзначають цей день. І ще один – це привід, до речі, нагадати, наскільки поширена і небезпечна ця хвороба. Де і як краще лікуватись в Україні? Головне – де брати гроші на складне і дороге лікування. От про все це дізнавалася наша колега Яна Петренко. Це було як грім серед ясного неба. Валентина, як ніхто, знає, що таке залишитися сам на сам зі своєю хворобою. Адже після того, як втратила чоловіка, через півроку дізналася свій страшний діагноз. Було все – істерика, страх, невизначеність перед майбутнім. Допомоги, фактично, на той час я не знала, де отримати. Так само, як і більшість людей. Щоправда, допомога від держави вже існувала, а з цього року вона має стати більш відчутнішою. Ми хочемо додати хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і лікування, третій пакет, лікування та супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними захворюваннями у дорослих та дітей. Моє відношення до пакету медичних гарантій Національної служби здоров'я України, то це одне. Якщо мова йде про централізовані закупівлі МОЗ України, я як лікар-онколог Національної служби раку можу тільки підтримувати. Тому що, ну, по-перше, закупівля відбувається тільки тих препаратів, які сертифіковані та зареєстровані належним чином в Україні. А значить, вони безпечні для кожного українця будь-якого там порядку. Там, чи це наближені люди до президента, чи це там пересічний якийсь українець. Олена не знала про програму, була певна, що повинна боротися сама з хворобою, але завдяки її рідним та друзям змогла встати на ноги. І єдиний мінус, який вона говорить крізь сльози. Пізно об цьому знаєш. Якщо б на
более ранние стадии это все выявилось, то, может быть, мне не пришлось проходить через химию, через облучение, через ту же самую операцию. А от Валентина потрапила в надійні руки, тому що саме там, де вона стояла на обліку, лікар підказала, куди потрібно звернутися і отримати фінансову допомогу від держави. Мені виділили 4 або 5 хімій безкоштовно, уже на той час. Ну це вже я не знала, що таке, мені просто підсказали. Ми не знаємо, ну не бачимо, не знали, ну я й не цікавилася тоді цими програмами, просто було дуже страшно. Ті, хто отримав фінансову підтримку, їх одиниці. Люди в повному розчаруванні шукають благодійні фонди, звертаються до колег та пишуть у соцмережах про свою проблему, тому що не можуть самотужки з нею впоратись. Оплачуємо діагностику, реабілітаційні мероприятия, ну там іноді аналізи, тобто в залежності від того, що людям потрібно. Ну, опять-таки, что людей очень много, и не всегда бюджет организации может покрыть полностью объем, потому что лечение может стоить 50, 100, 150, 200, 300 тысяч. Щоправда, лікарі-онкологи вірять, що нова схема фінансування охорони здоров'я створить сприятливі умови для реальної відчутної підтримки онкопацієнтів. Ми можемо дуже довго там сперечатись з приводу тарифів, там ще якихось нюансів, але головна ціль – досягнута. В нас є прозорі абсолютно правила, за якими кожен заклад медичний, який існує в Україні, може, дотримуючись певних умов, отримати гроші за надання послуг. Коли у нас є прозорі правила, пацієнти можуть абсолютно прозоро вимагати, якщо в нього є на те підстави. А підстави прописані в пакетах медичних гарантій. Рак – не вирок. І більше інформації допоможе людям дізнатися їх права. Боротися, не оставляти, не опускати руки. Так, ну і тепер ситуація щодо ковіду. Яка у нас статистика у Києві за минулу добу? Виявили 342 нових зараження, ошпиталили 40 пацієнтів, одужали їх майже 2,5 тисячі, від ускладнень померли 12 жителів столиці. Найбільше нових заражень виявили в Деснянському, в Дніпровському і в Дарницькому районі. Загалом за час пандемії в Києві зафіксували 129 506 нових випадків коронавірусної хвороби, загалом захворівших. Ну і щоб краще розуміти динаміку інфікування серед населення Києва, ми робимо огляд статистики за тиждень. Так от, за 7 днів в столиці виявили трохи більше 2 тисяч заражень. Одужали 11 985, померли, на жаль, 82 людини. І за останні найбільше недужих зафіксували 29 січня, майже 350. Ну і максимум одужань маємо сьогодні. Тепер ситуація по області. На Київщині за добу виявили 188 нових заражень, 593 людини одужали, померли, на жаль, 7 людей. Найбільше заражень в Бучанському, в Бориспільському і в Обухівському районах Київщини. І від початку епідемії майже 70 тисяч випадків коронавірусної хвороби. Минулої доби в українських лабораторіях зробили 43 643 дослідження на COVID-19. Це на 1500 менше, ніж за добу раніше, на 2000 менше, ніж тиждень тому. За останні 7 днів обстеження зробили 241 тисячі українців. Найбільше було таких обстежень 29 січня. Ось бачимо на цьому графіку. Загалом в Україні за добу виявили 5028 нових заражень, одужали більше майже 10 тисяч, ось бачимо 9933, померли 140 людей. Де найбільше захворівших? Це Київ, Хмельницька і Івано-Франківська область. Загалом в Україні вже понад 1 232 000 підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Ну і, як ми вже говорили, сьогодні Всесвітній день боротьби з раком, який щороку відзначають саме 4 лютого, так ось в МОЗі розповіли про стратегію протидії онкозахворювань. Протокол лікування нещодавно підписав міністр Максим Степанов. І ось далі послухаємо його пряму мову.
Плануємо розширити доступ пацієнтів онкологічного профілю до інноваційних лікарських засобів шляхом проведення державної оцінки медичних технологій та укладання договорів керованого доступу. Об'єднаємо лікарські спеціальності – лікар-гематолог дитячий та лікар-онколог дитячий. Єдину спеціальність – лікар-гематолог-онколог дитячий. Також плануємо в 2021 році забезпечити доступ до послуг з паліативної допомоги на всіх рівнях надання медичної допомоги у всіх регіонах нашої країни. Сьогодні стало відомо, що карантинні обмеження в Україні продовжать до 30 квітня. І, ймовірно, це не кінцевий термін. Про це заявив під час зустрічі у Європейській бізнес-асоціації прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І додав, що, знову ж таки, що це не кінцева дата, скоріш за все, він буде продовжуватись у тій чи іншій формі. Так, ну а тим часом цифрові ковід-паспорти такі введуть, буде і таке, уявляєш, цифрові ковід-паспорти. Таке ухвалили в Міністерстві фінансів Данії. Виконуючий обов'язки міністра фінансів Мортен Боцков зазначив, що за допомогою цього паспорта вакцинована людина зможе здійснювати і приватні, і бізнесові поїздки. Можливо, документ знадобиться і для відвідування ресторанів, конференцій, музичних фестивалів та спортивних заходів. Цей застосунок буде електронним, тож громадяни зберігатимуть його в телефонах або на будь-яких інших гаджетах. Боцков запевняє, що Данія має всі можливості стати першою країною, яка продемонструє такий ковід-паспорт. Ну і, до слова, планують реалізувати ідею за кілька місяців. Поки що данці бачитимуть свої дані про імунізацію на спеціальних сайтах. Ну, цікаво, я думаю, що це досить таки зручно, так? Дуже зручно, тому що, ну, це ковід-паспорти, так? Ну, але загалом, оця вся вакцинація, так, у нас же ж воно все записано на, в паперовому варіанті, ось цю книжечку потрібно десь носити, от якщо з дитиною кудись потрібно... Ну, або в електронному, в якійсь дуже... певній лікарні чи клініці. Ну, в приватній, так. Ну, а у Фінляндії людей за 70 не вакцинуватимуть. Зокрема, у Національному інституті охорони здоров'я та соціального розвитку виступили проти лише одного препарату. Там не схвалили сироватку від компанії AstraZeneca. За словами представників інституту, у них не було достатньо досліджень щодо її ефективності. В якості альтернативи фінські вчені використовуватимуть РНК-вакцини, схвалені в країні. Передусім, мова йде про компанії Pfizer, BioNTech, а також Moderna. Я знаю, що ще хотіла додати, що от зараз часто, коли проводять якісь заходи, навіть якісь дні народження, в мене знайомі, вони розповідали про те, що тих, хто запрошують, всі мають принести тести. Показати, це що це свідомі знайомі, що у них бачили, щоб всі негативні, і тоді всі якось можуть себе більш-менш спокійно, комфортно опочувати. От якщо буде такий ковід-паспорт з імунізацією, я думаю, що так буде ще краще і ще легше. Окей, ми йдемо зараз до інших тем. До Києва під одним з українських телеканалів мітинг. Цього разу противники російської пропаганди прийшли під телеканал «Наш». Що там зараз відбувається, дізнаємося в прямому включенні. Чи багато там людей, знає наша Ірина Луцак, вона зараз з нами на прямому зв'язку. Колего, будь ласка, розповідайте. Вітаю, колеги. Ми зараз під будівлею телеканалу «Наш». Зараз тут відбувається акція протесту націоналістичних організацій, зокрема тут серед організаторів «Правий сектор», «Сокіл», «Основа майбутнього». От наразі ви можете бачити, відбувається прямо сутичка, прямо посеред дороги. Присутні декілька десятків представників націоналістичних організацій. Вони вступають у сутичку із представниками поліції. Тут чергують медики, працівники Червоного Хреста, журналістів та знімальних груп чимало. Зараз прямо ви бачите, як от на моїх очах зараз б'ються націоналістична організація з представниками поліції. Мітингарі заявили, що назва акції називається «Доб'ємо гнит», слоган акції «Йдемо закривати телеканал». Тож представники акції протестують, тобто мітингують за закриття телеканалу «Наш». За словами активістів, вони вважають, що телеканал працює на користь російської пропаганди, так як власником телеканалу є Євген Мураєв, він є лідером
партії «Наші», а у 2012 році його обрали до Верховної Ради від партії регіонів. Водночас, хочу сказати, телеведучі телеканалу «Наш» назвали акцію тиском на засоби масової інформації. Вони зазначили, що представники телеканалу вже звернулися до поліції. Наразі представники поліції тут чергують, на них захисні жилети, на них каски, ми бачимо, ось вони прямо зараз одягають їх на себе. Ну, атмосфера такий відчувається у повітрі, накал, поки невідомо, що наразі відбувається, рух на дорозі перекритий, як ми бачимо. Бачимо, що прямо зараз спікер однієї з націоналістичних партій дає вказівку, представникам, активістам. Вони зараз розійшлися на даний момент. Представники поліції стали таким бар'єром, перегородили повністю дорогу. Чути, викрикують лозунги. Можете послухати. Також хочу сказати, була свідком, що представники організації націоналістичних вступали в конфлікти і такі непрямі сутички із журналістами телеканалу ЗІК. Журналісти телеканалу ЗІК та телеканалу «Наш» наразі теж тут присутні. Вони знімають, поки обходять конфлікт стороною. Бачимо, поки активісти розійшлися, поліція відходить. Зараз попрошу показати. Зараз ми з оператором підійдемо ближче до дороги. Можна, будь ласка, туди нам показати? Дякую. Зараз поліція тримає таку огорожу. Націоналісти трохи розійшлися в бік. По центру стоять знімальні групи. Рух машин зупинено, зараз ми вам покажемо. От машини, водії прямо повиходили з автівок, стоять, чекають, поки тут розійдеться. Зараз бачите ще представників поліції, вони он стоять в касках. Також рятувальники теж присутні тут на акції. Ну, тут більше сотні людей точно зібралися під офісом телеканалу. Зараз бачимо, поліція відходить. Вони звільняють дорогу для проїзду машин і просять це зробити також представників націоналістичних партій. Поки зараз подивимося, що там відбувається. Ну, зараз поки залишаються на місці активісти, припинили кричати лозунги, пішов рух машин. Так, ну, ми поки залишатимемося на місці, слідкуватимемо за ходом подій. Поки ситуація спав трохи накал, будемо слідкувати. Колеги, мабуть, передаю вам слово. Спасибі, колегу. Нагадаю, що це Ірина Луцак. Вона зараз разом з нашою знімальною групою перебуває під телеканалом «Наш». І ми побачили, що там зараз ось відбувалася така бійка, такі акції протесту. Перед цим ми розповідали і показували, що Нацкорпус сьогодні зранку пікетував будівлю каналу ЗІК. Нагадаю, що все це відбувається внаслідок вчорашнього, точніше вже навіть позавчорашнього рішення РНБО, коли три телеканали, 112 Україна, Ньюзван і ЗІК примусово припинили. Нили мовлення через санкції проти їхнього юридичного власника. Ну, але ситуація розвивається ось так. Якщо там знову буде накал і знову будуть бійки, ми повернемося до цього і будемо робити звідти пряму трансляцію. Ну, і, друзі, майте на увазі, телеканал «Наш» – це вулиця Жилянська, 101. Тобто, якщо ви десь там поблизу, то майте на увазі, що там можуть бути якісь затори або автомобільні тисніви. Ну, Іра нам показала, що вже начебто пропустили транспорт. Ну, от якраз згодом до нас приєднається Маріана Черкаси, це ми будемо в рубриці «Радар» розпитувати її. Ну, а зараз давайте трошки відпочинемо, додамо позитиву все ж таки в цей день, тому що 4 лютого відзначають Міжнародний день
светра, який започатковано із глобальної ініціативи природоохоронної організації WWF Канади. Екологи підрахували, якщо кожен з нас протягом зими знизить температуру у помешканні всього лише на 2 градуси, викиди парникових газів зменшаться на 4 мільйони тонн. Тож це свято – веселий і радісний спосіб нагадати людям про те, що вони можуть економити енергію, повністю зберігаючи домашній затишок і комфорт. А от як вибрати якісний светр і чи обов'язково він має бути з вовни, дивіться далі у матеріалі програми «Якісне життя». Якщо ви думаєте, що увесь цей в'язаний одяг – це светри, ви помиляєтесь. Светр – це виріб без застібок, з довгими рукавами і особливою горловиною. У всіх висока горловина, але починає від якихось традиційних і лаконічних світерів, наприклад, от такого варіанту, і закінчує інтересними дизайнерськими рішеннями, от теж світер. Усе інше – це пуловери, кардігани та джемпери. Найкращі і найтепліші светри виготовляють з вовни. Вона, до речі, є кількох видів – кашемир, мохер, альпака, ангора, верблюжа вовна, мериносова та овеча. Більше половини процентів – це шерсть. Звісно, для експлуатації удобне і для, скажімо так, практичної носки – в пряжу, як правило, додають якісь синтетичні волокна. Наявність невеликого відсотка синтетичних волокон у светрі зробить його легшим у догляді, довговічним, і такий светр вже не зацікавить міль. Однак повністю синтетичні вироби фахівці купувати не радять. Акріл абсолютно не держить тепло, не держить форму, через кілька стірок він у вас весь розтягнеться, полезе. Мені такі богатий, щоб покупати дешеві речі. І це совершенно не зв'язано з цінником речі напряму. Просто якщо ти покупаєш річ із хорошого, качественного сырья, зробленою технологічно і качественно, вона тобі прослужить намного довше. Якщо на ярличку не побачили склад пряжі, перевірити, чи бува не синтетику ви купуєте, просто. Коли ви її берете на ощупь і от чуть-чуть так от питаєтесь як-то її так пошурніть, то ви увидите, почувствуєте навіть ось цей от синтетичний шлейф, який ісходить. У домашніх умовах ви можете самостійно перевірити, з яких ниток сплетений ваш светр, скориставшись народним способом. Перевірити, чи з натуральних матеріалів ваш светр, можна за допомогою запальнички. Якщо підпалити натуральну вовну, ми відчуємо запах смаленої курки. Синтетичні волокна мають невиражений штучний запах. У магазині ми можемо орієнтуватися на склад виробу, а ще дещо можуть розповісти внутрішні шви одягу. З однієї сторони буде звичайна строчка, а з іншої сторони у нас буде, як вроді би, така цепочка. Це означає, що кожна лекала була індивідуально вивезена. Я би порекомендувала, помимо того, что оно вам нравится вот с лицевой стороны, виверніть ізділі наізнанку. Якщо шви йдуть рівно, якщо нитки не вилазять та не стирчать, то все добре. Отже, ви обрали якісний виріб. Він прослужить вам довго. А от якщо зі шва стирчать нитки, це ознака неякісного пошиву. 6,5 тисяч новорічних ялинок вже принесли на утилізацію. Такими цифрами хваляться у Київзеленбуді. Всі дерева подрібні для мульчування лунок інших хвойних. Найактивніше цьогоріч ялинки до пунктів утилізації приносили мешканці Дарницького, Солом'янського і Дніпровського районів. Однак у Київзеленбуді зазначають, що торік утилізували більше новорічних красунь, ніж цього року. А пов'язують це тим, що кияни все частіше купують штучні хвойні або ж садять живі дерева до горщиків. Ну а дехто святкує взагалі без ялинок. Зрубали дерева на Дніпровській набережній, в соцмережах виклали відповідне фото, під яким люди обурюються такій діяльності. Мовляв, так комунальники ремонтують пляжну зону. Навіщо спиляли дерева, знає Сойкіс Григорій Михайлович, заступник генерального директора з питань капітальних вкладень ПЛЕСО, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, чи відповідає фото дійсності? Якщо так, чому спиляли ці дерева? Що планується зробити на цьому місці? Добрый день. Значит, все работы, которые проводятся вдоль Днепровской набережной, они проводятся в соответствии с проектом капитального ремонта зоны отдыха «Березняки». И в составе этого проекта есть документы, которые подтверждают акт обстеживания зеленых насаждений, где были
выделены сухие деревья, аварийные деревья, которые имеют там углы наклона более 40 градусов. Вот. И ряд деревьев, которые попали, которые растут из бетонных плит, из бетонной дорожки, и тем самым нарушают ситуацию с несущей подпорными стенками и технологическими дорогами. Именно эти деревья были размещены в акте обстеживания, и именно на основании этих документов и проводилась вырубка этих деревьев. Чи правда, от в соцмережах пишуть, що там з'явиться майданчик? Там будет не только майданчик. В этой зоне предполагается спортивные площадки, детские площадки, три громадских бирання. Там много чего будет. Там не только будут площадки. Скажите... Но именно где деревья рубились, там будет проходить технологическая дорога, по которой будет проходить технологический транспорт для уборки мусора в этой зоне. При необходимости туда может заехать пожарная техника, скорая помощь и другая техника, необходимая для обслуживания этой зоны отдыха. Пане Григорію, скажіть, будь ласка, дивіться, люди обурюються, вони не розуміють, що відбувається, чому там попиляли дерева. Ну, ви розумієте, яке ставлення до цього? Чи проводиться якась інформаційна робота, чи пояснюють людям, чи будуть висаджувати дерева десь в іншому місці, ну, щоб якось зберігати такий екологічний баланс? Ну, вчера в 10 часов утра на объекте там состоялась встреча. Я присутствовал как представитель заказчика коммунального предприятия «Плеса». Были представители подрядчика, были представители громадского актива, людей, которые там живут рядом. Были депутаты Киевграда тоже, которые участвовали. Всем им были показаны вот эти чертежи, была показана дозвольная документация, и были рассказаны, что дальше будет на этой территории. Кроме того, мы показали, что на тех склонах, на которых сейчас мы укрепляем и удерживаем, там будут высажены новые деревья, и фруктовые, и нефруктовые. Ну, это надо смотреть конкретно проект, и все. Но очень много деревьев будет восстановлено, плюс на склонах будет полив сделан для газона. Ну, в общем, этот пляж и эта зона отдыха будет превращена в полноценную нормальную зону отдыха вместе и с наружным освещением, и с питьевыми фонтанчиками, и с общественными туалетами. Розуміло. Спасибі. Я думаю, що заспокоїли людей, ну, принаймні, проінформували. Дякую вам за цей коментар. Заступник генерального директора з питань капітальних вкладень ПЛЕСО Григорій Сойкіс був з нами на зв'язку. Так, рухаємось далі. До речі, от мені подобається. От ми з'ясували, тепер у людей є відповіді. Тому що в соцмережах, коли бачиш, там немає інформації і розганяється скандал. Так. Ну, а ми розкажемо, зараз давайте перейдемо, перемістимося до Парижу, там Ейфелеву вежу відреконструюють та перефарбують. Франція завчасно готується до Олімпіади 2024 року. Тож влада хоче оновити свою головну принаду. Відмічають, що це будуть найбільші роботи в історії вежі. Її перефарбовують кожні 7 років, але цього разу все буде інакше. Попередні 19 шарів коричневого кольору знімуть та замінять на золотий, як того і хотів Гюстав Ейфель, творець архітектурної пам'ятки. Це золото обійдеться Франції у майже 50 мільйонів євро. Золота Ейфелева вежа буде своєрідною аналогією у часи Олімпіади. Цей колір зробить вежу більш молодою в порівнянні з тим виглядом, до якого ми звикли. Це не революційно, але коли у Парижі буде красиве блакитне небо, люди дійсно побачать майже металічний, сяючий та омолоджуючий ефект. Так, а в Австралії величезний пітон ховався в туалеті. Уявляєте собі, 6-метровий змій скрутився в своєму новому лігві, спокійнісінько чекав на здобич. От після такої шокуючої знахідки мешканка будинку одразу викликала професійного змійлова і залишила будинок. Змійлову довелося добряче попітніти, не тільки витягаючи пітона, а й заспокоюючи саму хазяйку. Дівчина не могла заспокоїтися, навіть коли побачила, що рептилію вже зловили.
словами працівника ЗМІ, в австралійських вбиральнях це не рідкість. Загалом їхня компанія отримує по 5 схожих дзвінків на день, а обирають для своєї схованки унітаз, бо там волого і зручно чекати на жертву. Ти собі уявляєш таке? Ну, в принципі, це не перший раз з'являється в новинах, але уявити собі цей факт... Здоровезна така. Страшно, правда. А фанатам творів Джона Толкіна та режисури Пітера Джексона приготуватись. З 4 лютого у кінотеатри повертають культові трилогії «Хобіт», а також «Володар перснів». Кожна з трьох частин пригодницьких фентезі виходитиме щотижня, а у деяких кінотеатрах епічні історії можна подивитись англійською мовою. Це вже не перший формат підтримки світової кіноіндустрії. Наприкінці минулого року на екрани повернули «Поттеріану». А сама авторка романів Джоан Роулінг у 2019-му, за версією Forbes, стала найбільш високооплачуваним письменником року, заробивши 92 мільйони доларів. А спочатку 26 видавництв їй відмовили і сказали, що нікуди буває. Не ходиться. Що це, Гаррі Поттер, що це таке? Ні, таке читати ніхто не буде. А бачиш, як воно пішло? Треба вірити. І в себе теж. Очевидно, про це говорили і батьки Ілона Маска. Тому що далі будемо говорити про це. Ракета-носій Falcon 9 вивела на орбіту Землі 18-ту партію інтернет-супутників системи Starlink. Це був 108-й запуск ракет покоління Falcon. Наразі орбітальне групування становить вже понад 1000 сателітів. Вже найближчим часом в SpaceX планують розгорнути орбітальне групування з 12 тисяч космічних роутерів. Загалом їх буде 30 тисяч. Мережа забезпечить широкосмуговий доступ в інтернет в будь-якому куточку планети до кінця 2021 року, вже зовсім скоро. Проєкт обійдеться інвесторам в 10 мільярдів доларів. Ну, класно, да, в Штатах там навіть є окремий рот військ космічних, також рухаються вони вперед, так. Прогресивні. Я тільки коротко скажу, пам'ятаєш, ми говорили, що Ілон Маск покинув Твіттер? Так. Добу не було, вже повернувся. А бачиш, спричинив інформаційний привід, щоб про нього згадали в новинах.